Києві в театрах нам допомогли, дали в оренду, відпрацювали подібні костюми, трішки там такі, знаєте, ми зробили, там виручили. Але тут уже, коли на базі, то це треба все, це складно, це треба оновлювати костюми, деякі там і техніка вкрадена була, і деякі ліхтарі, вони в сумці були, ноутбук, торбан козацький такий на мазепу, гітару мою вкрали.